Друзі, вітаю на каналі «Сільське життя в Україні». В сьогоднішньому відео покажу вам, як ми рік назад садили картоплю, а також яка у нас була козочка перша і її козенята. Ми їдемо в сусіднє село, їдемо через персиковий сад, справа і зліва посаджені персикові дерева, уже починають цвісти. Зелень дуже гарна, погода також хороша. Десь приблизно так само в цей час, рік назад, ми вже садили картоплю. Також обрізали сад. Сад можна обрізати, починаючи з січня місяця, можливо, і раніше. І також кроплі сади. Картоплі ми посадили небагато, потім вирішили ще докупити і засадили ще один кусочок, так, щоб мати хороший врожай на осінь. Садили все вручну, ось таким маркером, мітками проводили рядки і садили картопельку в рядочки. І так само вручну її загортали спеціальним велосипедом з насадкою. Картопелька вже з кільцями, для того, щоб гарно укорінилася і принесла хороший врожай. Рік назад у нас з'явилася красавиця із двома своїми козенятами. Ми її виводили пасти, там зелена травичка, річечка протікає. Це було навесні. Козенята біля козички просто бігали, вони не були прив'язані, і вона їх ще годувала молочком. Це такі смішні, Білянка і Зорянка, вони були маленькі. Разом з Олічкою згадуємо, які вони були. Така річушечка. Ой, веселі такі. Ой, веселі дівчата. Козочка ти наша. Домой йдемо, да? Ось така річушка здесь. І вони собі травку жуют. А Ванилька уже встречает. Боится еще на улице выпекать. А так кто идет чужой?